Наприкінці жовтня на території Гольмянської сільської ради пройшло засідання останньої в цьому році виїзної координаційної ради при голові районної ради. Перед початком самого засідання гості відвідали дитячий садочок «Казка», маленькі вихованці якого порадували всіх своїм виступом. Гості ж, в свою чергу, прийшли не з пустими руками. Шановні друзі, шановні сільчани, мені приємно сьогодні бути на вашому зібранні, яке координує всі дії у нас в районі, яке нас згуртовує. І мені сьогодні приємно відзначити, що від вашої громади є найкращі представники, які навчаються в нашому педагогічному училищі, які піднімають честь, славу проносять про ваше село, про ваших людей. І дозвольте мені приєднатися до привітань, і як завжди це стало вже традиційним, подарувати вам від усього нашого колективу подарунок, який дасть змогу розвиватися більш естетично вашим діткам. Будь ласка, прийміть цей паспорт і оцей музикальний центр. Сама пленарна частина координаційної ради проводилася у приміщенні сільської ради. Присутні – голови сільських рад району, міський голова, актив села Гольма, а також керівники структурних підрозділів, райдержадміністрації, її очільник та його заступник. Мета зустрічі – перейняття досвіду керування сільською територіальною громадою, організаційні моменти щоденної роботи сільських голів, консультації з яких проводили спеціалісти районної ради та райдержадміністрації. Порядок денний налічував 5 питань. Перше з яких про розробку проєктів програм соціально-економічного та культурного розвитку сільських рад Балтського району, з якого інформувала начальник управління економіки райдержадміністрації Людмила Антонова. Вона закликала присутніх сільських голів створити проєкти програм до 1 грудня цього року. Сьогодні кожному з вас розданий зміст програми соціально-економічного та культурного розвитку сільської ради на 2014 рік. Ми намагалися врахувати всі аспекти життя кожної територіально-адміністративної одиниці. Програми на 2012 рік у вас є, ви з ними працювали, тому якби база у вас вже є. Лише трошки підкоригувати ту програму, яка була, внести відповідні зміни, і ви зможете, я думаю, без проблем, якщо в кого є нові сільські голови, якщо в кого виникають проблеми, будь ласка, звертайтесь щодо створення нових програм, розроблення нових програм. І ми так планували, що до 1 грудня у вас вже проекти програм мають бути, тому що програми, ви маєте приймати програми соціально-економічного розвитку, затверджувати до прийняття вашого бюджету. Про виконання рішення координаційної ради, що стосується проєкту програми зайнятості сільського населення на 2014-2015 роки, інформувала новопризначений начальник управління праці соціального захисту населення Олена Паскарюк. У доповіді йшлося про те, що такі програми сільські голови мали розробити до 15 жовтня. За зразок було надано програму Оленівської сільської ради, але далеко не всі керівники сільських громад відповідально віднеслися до цього завдання. На сьогоднішній день, проаналізував ті програми, які були предоставлені нашим управлінням, 21 сільський совет предоставив їх, замечу, 17 з них вже утверджені на сесіях сільських советів. 3 сільських совета на сьогоднішній день ще програми не предоставили. Я їх перечислю: Волжива, Перельоти і Сараженка. Немного, звісно, всі сільські совети підійшли к розробці цих програм більш формально, тому що творчества там проявлено не було. Многие цифры, значит, повторяются с программы Еленовского сельского совета, они исправлены. Закрепить выбрался по сельскую раду за кожным специалистом, по специалистам я сподобаюсь, как анализую программу кожной сельской рады, и нам подготовим глубокий анализ відповідальності и подходов кожного керівника сельской рады до формирования такой программы. Я маю інформацію, Олег Анатолійович зі мною ділився, я думаю, він не даремно зараз хоче підняти одного із сільських голів, який ні до чого, вибачте, дурніше не зміг додуматися, як просто замінити тільки титульні лісти програми. До Оленівки, на Сульський скурат, а все інше про змісту залишити таким, як воно було. Тому що для нас ця програма нужна, чи для вас і для ваших людей. Ваше бажання бути в числі перших, хто відпрацьовує проекти рішень, це схвально з одного боку. Але я думаю, що ми переросли той рівень, коли ми можемо один одного на якихось елементарних вещах, вибачте за слово, дорити.
Наступне питання, що заслухали присутні, це про формування активу на території сільських рад. Доповідач, а в даному разі це голова районної ради Валерій Желіховський, зазначив, що сільські голови не є активними у напрямку змін у депутатському корпусі сільської ради, самоорганізації населення та діяльності виконавчого комітету. Та наголосив на питанні планування роботи сільських рад та виконання того, що написано в плані. Ми зробили моніторинг. Яким чином виконуються плани роботи, все, що ви плануєте. Можу сказати, що 50% сільських рад, з 8 ми промоніторили 4. Все, що ви плануєте в своїй діяльності на той або інший день, в половині сільських рад не виконується. Запланована санітарна комісія не проведена, запланований виконком не проведений. Аргументів жодних. І це ми задаємо питання практично працівникам апарату. І вони могли б десь трошки з'юлити, але у них нема практично про що говорити. Тому націлюю вашу увагу, ми аналізуємо виконання ваших планів і будемо продовжувати це робити. Відноситесь відповідально до формування планів і особливо до їх виконання. Ми до цього вже доросли і переконані, це не важко робити. І остання зустрічі з активом. Я вже провів 4 зустрічі з активами сільських рад, є про що говорити, але відчувається ваше розуміння тих або інших проблем, в частині постановок, завдань, які ми перед вами ставимо. З виконавчими органами все більш-менш нормально. Про те, як потрібно планувати роботу сільських рад, розповіла керуюча справами районної ради Олена Фролова. Адже планування – це складання поточних і перспективних планів роботи. Цілеспрямоване і чітке планування допомагає уникнути багатьох помилок та негативних явищ в організації роботи. Як показує практика, районна рада планує свою роботу на рік, а міська і сільські ради – на півріччя. В кожному з планів роботи передбачається здійснення контрольних функцій безпосередньо на рівні ради, я маю на увазі сесійну нашу діяльність, так і її органів. На початку кожного року місцеві ради затверджують плани своєї діяльності. Тому вже всім нам потрібно вже зараз розпочати роботу по підготовці проєктів відповідних планів органів місцевого самоврядування на 2014 рік. Для того, щоб дані плани були ефективними, необхідно, по-перше, дуже серйозно віднестися до нього, все врахувати і спробувати правильно розставити акценти. Наступне питання – виконання рішення Координаційної ради сільськими радами щодо висвітлення діяльності сільських рад у засобах масової інформації. Згідно проведеного аналізу, в період з 1 вересня до 20 жовтня цього року вийшло 8 номерів газети «Народна трибуна», в яких вміщено статті відслідуючих сільських рад. Діяльність Борцуківської сільської ради висвітлена місцевими дописувачами у 5 статтях. По 3 статті, авторами якими стали дописувачі Переліцької, Сіненської сільських рад, розміщено на сторінках газет. Є про що розповісти дописувачам Обжильської, Саражинської та Шляхівської сільських рад по 2 статті. Лише по 1 статті розмістили відповідальні інших сільських рад. Про готовність сільських рад нашого району до надання послуг населенню щодо реєстрації актів цивільного стану доповідала заступник голови райдержадміністрації Ірина Балагула, яка зазначила, що з 27 липня цього року набрав чинності закон, згідно якого реєстрація актів цивільного стану у сільській місцевості повинна відбуватися в електронному вигляді. Сільські голови Балського району отримали доручення на серпневій нараді щодо створення проведення ряду заходів, які повинні забезпечити виконання закону України про державну реєстрацію актів громадянського стану. На виконання доручення головами сільських рад була проведена значна організаційна робота зі створення необхідної матеріально-технічної бази для складання актових записів в електронному вигляді. Зокрема, в усіх 24 сільських радах Балського району підготовлені приміщення, в яких встановлені сейфи, вікна та двері захищені залізними градами. Всі сільські ради, за виключенням 4 – Оленівської сільської ради, Козачанської сільської ради, Переліцької сільської ради та Чернечанської сільської ради оснащені відповідною комп'ютерною технікою. Названі сільські ради подали необхідні рахунки на оплату комп'ютерної техніки, які сьогодні знаходяться в казначействі. 16 сільських рад підключені до мережі інтернет, 8 з ряду причин не підключені. Відсутня зона покриття у Гербинській, Переймській сільських радах. Які сільські ради у нас готові надавати послуги? Болосківська, Піщанська, Миронівська, Бензарівська, Білинська, Гольмянська, Кермалюк. Чому не надають причини? Ігор Маркович, вони пройшли вже навчання, вони мають сьогодні електронні ключі, але є в окремих сільських радах не підключена ще програма. Особливо я вчора знайомилася із наказом. По чиїй вині не підключено? Ігор Маркович, це не по їх вині. А по чиїй? Сьогодні Тарнавська Віта Василівна, вона сьогодні знаходиться на курсах у Києві.
Києві. Я думаю, після того, як вона приїде з курсу, будемо це питання вирішувати, тому що тут потрібно ще... Підготуйте листовні, будь ласка, до начальника управління юстиції обласного. Приготував, що їхній працівник затримує виконання законних дій сільських рад щодо надання послуг. Нехай він дає оцінку своїм працівникам. Ми домовилися і публічно заявили, що ми починаємо роботу надання послуг людям. Там, де сьогодні, вибачте, розглядається з нашої сторони, ми внутрі нашого життя розберемося. Там, де сьогодні супротив є з боку України юстиції, давайте наведемо порядок. І останнє питання порядку денного – виконання рішення Координаційної ради за 2011 рік про загальні підходи щодо визначення дат заснування населених пунктів. Проаналізувавши хід проведення зазначених заходів, слід зазначити, що вони були проведені в 16 населених пунктах району. Білини, Борсуки, Гольма, Оленівка, Кармалюків, Колісничівка, Мирони, Пасицели, Пасад, Піщана, Плоски, Саражинка, Охожани, Волови, Чернечі та Ратово. Деякі клубні заклади організовували заходи силами учасників художньої самодіяльності своїх населених пунктів, а деякі запрошували самодіяльні колективи з міста Балди. Приємно відзначити високий рівень організації святкових заходів до Дня села Вжили, які відбулися нещодавно, 18 жовтня. Тут відбувся святковий концерт та масове гуляння, а саме святкова хода за участю активу села та депутатів сільської ради, конкурс мотоблоків, конкурс української кухні, вина та меду. В ряді сіл дати їх заснування збігаються, бо в декілька днів різняться від дня державних або місцевих свят. В таких селах були проведені об'єднані заходи. Це села Бензарі, Єрдини, Козацькі, Сіне, Немирівські. На жаль, є такі населені пункти, які взагалі день заснування села не відзначали. Це Перельоти та Шляхове. І підвів підсумок засідання Координаційної ради голова райдержадміністрації Василь Бабанський. Ми сьогодні спільно з вами робимо і демонструємо всім нашим жителям Балського району, що ми стираємо якісь тривіальні границі між тривіальними громадами, формуємо єдину громаду, яка називається районна територіальна громада. Я хотів би, щоб виходячи із цього, і всі сьогодні і приймали своє сьогодення і свою роботу якраз у такому форматі. До чого це веду? Час, коли кожен, як Копан, закривався на своїй території і вважав, що робиться поруч у сусіда, це не його справа, давно закінчився. Ми сьогодні живемо єдиною сім'єю управлінців у Балському районі. І нам взагалі цілому, тих людей, які тут присутні, нести на собі повноту відповідальність, а саме головне всю соціальне навантаження, яке сьогодні на нас поклала держава, щодо управління цієї території. Ні одного дня, ні одної хвилини нашої спільної діяльності за всі ці роки ми з вами вас не вчили бути ворогами один одному. Не вчили, ми завжди казали, об'єднуйтеся, ви однодумці, підбирайте собі команду, робіть все для того, щоб люди з вас не сміялися. Чи щось інше ми колись казали? Ні. Ми всі вже дожили до того, що керівник на керівника починає жалоби писати, що у нас нема порозуміння серед сільським головою і апаратом, що у нас немає інших речей. Шановні, я змушений буду втручатися в деякі моменти і робити деякі висновки. Не треба, щоб це були кадрові якісь перестановки. З усіх вище розглянутих питань були прийняті відповідні проекти рішення, а по завершенні засідання усіх присутніх було запрошено до сільського будинку культури, де розпочиналося родинне свято. Гольма – село надзвичайно красиве. Гольма – село надзвичайно багате. Гольма – село надзвичайно творче. І все це сьогодні має відношення не до чогось абстрактного, а все це має відношення до кожного із вас. Тому що ви, шановні жителі цього мальовничого села, є його і гордістю, є його і історією, є його продовженням, а саме головне, є найкращою прикрасою цього населеного пункту.
Вже традиційно вшановувалися видатні особистості села Гольма, родинні династії хліборобів, вчителів та інших, ким пишається Гольма. Також було передано символічне родинне вогнище від Гербінської сільської громади «Гольменський». Урочистості прикрасились святковим концертом.